Це кав'ярня навпроти управління Рівненської патрульної поліції. Відтепер копи кавують тут зі знижкою. Програму лояльності запровадили в рамках соціальної ініціативи «Тонка синя лінія». Вона покликана збільшити повагу краян до правоохоронців та допомогти їм. Більше того, ми пішли трішки далі і розширили нашу програму лояльності для того, щоб нею також могли користуватися оперативно-рятувальна служба, а також карети швидкої допомоги, розуміючи, що це один механізм, який виконує надзвичайно складну роботу. Народний клуб «Верес» – це не лише футбол, а й численні соціальні проекти. Так описує його діяльність директор з розвитку Юрій Себов. Червоно-чорні також долучаються до тонкої синьої лінії. Поки що дарують полісменам фірмові шарфи. В перспективі – розробка відбиваючих елементів одягу, спільні акції зі здачі крові, круглі столи і товариські матчі. Поганяти м'яча от з поліцейськими, щоб показати, що поліція – це не каральний орган. Ми насправді дуже близькі до людей, відкриті, і з нами можна нормально, спокійно спілкуватися. Так, ми на службі не роздаємо людям цукерки, і наша робота на 90% пов'язана з ризиками і з конфліктами. Проте все це для того, щоб зробити насправді наше місто краще. Багато патрульних поліцейських вже є членами клубу, вони їздять на матчі. Ми з радістю постійно запрошуємо патрульних поліцейських на наші матчі. На афіші до домашнього матчу з донецьким «Шахтарем» була нанесена тонка синя лінія. І це показує, такі от приклади показують, що ми дійсно об'єднуємося, дві сили, щоб об'єднуємося щось в одне велике, щоб робити гарні справи. Тонка синя лінія означає маленький прошарок правоохоронців, що відділяє порядних людей від порушників закону. Ідею проєкту наша держава взяла в США, де програма діє десятиліттями. Під час переслідування водій автомобіля злочинця збив правоохоронця, він загинув. І пізніше вже поліцейські всі дізналися, що в цього поліцейського є 6-річний син, якого батько мав через 3 дні вести на перший бейсбольний матч. Повели його на перший бейсбольний матч. Приземлився на поле гелікоптер. Тобто такими вчинками громада, суспільство, саме громадян Сполучених Штатів і підтримує самих правоохоронців. Поліцейські запрошують краян долучатися до проєкту. Усі партнери зможуть перекрасити свої заклади тонкою синьою лінією. Володимир Струс, Микола Мельничук, новини UA Рівне.